Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Не пройти, не проїхати. Біля будинку на вулиці Келицькій, 92, людям доводиться ходити ось по такій розбитій дорозі з ямами. Люди хочуть, аби цю ділянку підлатали. У проблему втрутився народний контроль. Люди скаржаться, ця ділянка завдає водіям чимало клопоту, а для найменших вінничан і взагалі небезпечно. Ну, обідно, що діти маленькі. Де взрослі, скільки впав, я жена була впала там в один. Ні машини нормально проїхати не можуть, ні діти, ні можуть, бігають, падають. Тому вже, мабуть, щось треба зробити. А дощ, у нас тут лужи, тут взагалі невозможно пройти. Так що, ще благодаря тому, що у нас хоч немножко є бордюри, то як-то можна. А так у нас нельзя по дорозі пройти в дощ. Люди додають, вже пора навести лад на дорозі біля їхнього дому. 2 роки дитина, тут дуже страдаємо. От калюжі, то повністю отак по коліна, за коліна. Ну, є машина, чоловік на машині, звісно, їдемо тут дуже ями. Малий часто падає, та навіть самі буває трошки спотикаємося. Ну, хочемо цю проблему рішити. Запитати, коли чекати людям ремонту дороги, йдемо у ЖЕК номер 6. Там команді народного контролю кажуть, дорогу тут треба лагодити капітально. Комунальники додають, обов'язково знайдуть гроші на ремонт. З приводу питання дорог на Келіцька 92, ЖЕК обов'язково звернеться з такою заявкою в департамент житлового хазяйства для того, щоб на 2016 рік запланували виконання тих робіт. Народний контроль перевірить, чи відремонтують розбиту дорогу біля будинку номер 92 на вулиці Келицькій. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.